не допустити спалаху поліоміеліту та закликати закарпатців до вакцинації. На цьому наголосив головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін під час робочого візиту до Ужгорода. Заступник міністра охорони здоров'я зазначив, Закарпаття активно працює у напрямку вакцинальної кампанії, тож варто не зменшувати оберти і надалі активно щеплюватися. Я би хотів закликати все ж таки мешканців Закарпатської області до вакцинації і наголосити на декількох дуже важливих речей. В країні зараз війна, і дійсно навантаження на систему охорони здоров'я є шаленим, тому що є бійці, є поранені бійці, є цивільні громадяни, є неінфекційні захворювання, але вакцинокеровані інфекції, такі як кір, такі як поліоміеліт, їх можна профілактувати, якщо вакцинуватись. Тому я би закликав би усіх громадян області, усіх українців зробити вакцинацію зараз, не навантажувати зараз систему охорони здоров'я. Ліків від поліоміеліту не існує, втім запобігти захворюванню може кожен шляхом вакцинації. Про це зазначила головна епідеміологиня Закарпаття Вікторія Тимчик. За її словами, щепитися потрібно і від інших недуг, аби у краян вироблявся колективний імунітет. Відтак, в області працюють над дієвим механізмом. Перша наша така буде місія – це все ж таки покращення охоплення вакцинації, тому що це дійсно є наша велика проблема. Закарпаття завжди звучить в контексті низьких показників, адже це є дуже важливий крок до подолання як інфікування, так і циркуляції поліовірусу. Будуть налагоджені комунікативні кампанії. Розуміємо, що зараз під час війни більшість медійного простору все ж таки займали новини з фронту, але трошки ми будемо продовжувати і посилювати в цьому напрямку комунікацію. Серед поважних гостей – координатор на реагування спалаху поліоміеліту в Україні Реймонд Данколі та представники ВООЗ в Україні. Делегація прибула на Закарпаття з особливою місією. Мета цієї місії полягає в тому, щоб подивитися, які заходи із протидії поліомієліту вживаються в Україні загалом і, зокрема, в Закарпатській області, особливо в умовах поточної війни. Цей випадок був підтверджений у 2021 році до війни і була напрацьована ціла низка заходів для протидії цьому спалаху, але потім почалася війна і, відповідно, певні заходи були сповільнені. Саме тому ми і приїхали в Закарпатську область, того, щоб вдихнути життя усі ці заходи, усі ці втручання. І ми сьогодні поспілкувалися із представниками обласного центру профілактики та контролю хвороби, з керівництвом обласного департаменту охорони здоров'я, і вони надали нам останню інформацію щодо тих заходів, як вживається. Будемо спільно напрацьовувати нашу подальшу роботу. Відтак, у рамках візиту гості відвідали Закарпатську обласну інфекційну лікарню. Бокси для прийому інфекційних хворих. Ми можемо їх розділити на різні потоки. Вони були просто шоковані, що як це так. Вони були в багатьох інфекційних лікарнях, а тут прийшли, є всі умови для того, щоб хворих ізолювати. У нас є окремі бокси, вони називаються мельцеровські, вони за них не чули, що вони так називаються. Але це їх здивувало, що ми маємо такі можливості, тому що не кожна інфекційна лікарня має такі можливості. Ми можемо кожного хворого, особливо якщо це є небезпечна інфекція, особливо небезпечна інфекція, ми їх не мусимо проводити через приймальне відділення, так як ми інших проводимо хворих, а ми прямо у мельцерівський бокс заводимо, куди, там його ізолюємо, і він звідти більше не виходить, щоб не передавати особливо небезпечну інфекцію іншим хворим або медичним працівникам. Наш приїзд в обласну клінічну інфекційну лікарню, звичайно, важливий в рамках нашої місії, хоча в рамках нашої місії ми більше зосереджуємося на поліомієліті, але якраз потрібно пам'ятати про те, що поліомієліт – це інфекційна хвороба, і неврологічний компонент цієї хвороби – це лише 1%, тобто лише об 1% пацієнтів поліомієліт проявляється у вигляді паралічу, але є ще і інші складові, інші компоненти, які можуть мати прояви у вигляді, скажімо, грипу, чи простуди, чи гарячки. І дуже часто якраз через це випадки поліомієліту не виявляються. Ми поїхали подивитися, як тут все налагоджено. В принципі, загалом задоволені, як організована і структурована сама лікарня. Ми бачимо, що є можливість розділити пацієнтів на різні потоки, є ізольовані бокси. Ми бачимо, що також мінімізований ризик зараження та інфікування самих медичних працівників. Пацієнтам
комфортно, у нас не було можливості дуже сильно з ними поспілкуватися, але тим не менше ми бачимо, що тут є всі належні умови для них. І є ще одне важливе питання в рамках нашого приїзду сюди, це питання бактеріологічної лабораторії, тому що сама будівля вже готова, але її ще потрібно обладнати. За словами Реймонда Данколі, він повідомить лабораторний відділ ВООЗ про ситуацію із лабораторією в інфекційній лікарні Ужгорода, щоб спробувати надати допомогу із обладнанням та реагентами, аби вона змогла повноцінно запрацювати.